Тож гурт «Свинтояр» місто Харків! Доброго дня! І ми знову представляємо славне місто Харків. І привезли вам трохи українського драйву, українського фолк-року, фолк-метал. От. І ми вже готові. Ми готові? Поїхали! Дякуємо, дякуємо і вам. І не просто дякуємо, а я несу диплома, який говорить про те, що дирекція фестивалю «Червона рута» «Український музичний ярмарок» надає вам диплом лауреата першої премії за жанром рок-музики гурт «Свинтояр» місто Харків. Місто Харків і гурт «Світла енергії»
і гарного драйву. Тож ми вас вітаємо, вручаємо цього диплома, бажаємо, щоб ви розвивалися, щоб вас чули, і ми вами тішились.